Кілька сотень депутатів та громадських активістів, шини під міською радою та гасла про припинення роботи акумуляторного заводу. Так у Старокостянтинові в чергове протестували проти екологічної небезпеки, спричиненої діяльністю підприємства. Нічого не було зроблено, ніяких очисних, ніяких фільтрів, нічого було не поставлено. Розумієте, нас травлять, тупо травлять, і ми не будемо цього мовчати. Люди переконують, завод і надалі забруднює навколишнє середовище, попри приписи Державної екологічної інспекції. От тут пункт 2. Забезпечити дотримання вимог дозволу на виконання забруднюючих речовин в атмосферу. Аж вони написали виконання в грудні місяці. Чому немає фільтрів? Пункт 10. Виконати умови дозволу на спеціальне водокористування, саме встановити зону 1 поясу ЗСО, не виконано. Немає очисних споруд, які вони повинні в першу чергу побудувати. Є в них локальні очистки, але ми бачимо, що воно не йшло по локальній очистці, а просто виливалося в ґрунт. Громада вимагає старокостянтинівського міського голову негайно втрутитися у вирішення проблеми. Адже коли завод почне працювати на повних потужностях, ситуація погіршиться, запевняють активісти. Міському голові повинно не бути байдуже, він повинен тут бути разом з нами. Він обраний більшістю голосів міста, і він як не перший повинен бути зацікавлений в екологічній безпеці цього міста і цього підприємства. Також мітингувальники звернулися і до обласної посадовців. Їх закликали анулювати дозвіл підприємства на спецводокористування. Відповідно до законодавства, місцеві органи надають ці дозволи і відкликають ці дозволи. Це моя думка особиста. Якщо департамент надає, має право надавати такий дозвіл, то чому він не має права відкликати? Якщо цей дозвіл є порушений, порушення санітарних норм, колодязі затоплені. Сьогодні є в нас подання від інспекції екологічної Хмельницької області. Якщо є підстави, будемо бачити підстави звернення в суду, і суд, щоб прийняв рішення скасування, ми подамо це подання в суд. Більше того, активісти просять призупинити діяльність акумуляторного заводу. Та екологи кажуть, для цього немає підстав, адже на підприємстві працюють очисні фільтри та локальні очисні споруди. Дане підприємство, фактично по технології було передбачено установку одного фільтра, воно встановило замість цього фільтра інший фільтр. На сьогоднішній день слід констатувати, що цей фільтр теж працює. Коли будувався комплекс споруд, в тому числі були побудовані локальні очисні споруди. Локальні очисні споруди на сьогодні день включають в себе планку механічної очистки шляхом відстоювання, подальшим скидом в каналізаційну систему. Щоправда, екологи все ж притягнули до адміністративної відповідальності директора підприємства за невиконання приписів у встановлені терміни. І зазначили, що й надалі продовжать контролювати дотримання заводом усіх екологічних норм. Підставою для призупинки господарської діяльності даного підприємства є відсутність будь-якого дозвільного документу. На сьогоднішній день дозвіл на викиди підприємства є. Існують недоліки, які перебувають на контролі в інспекції. Чи є невирішеним питання скиду стічних вод в каналізаційну систему міста Староконстантинова? Це питання треба вирішувати, це приписом теж зобов'язано. Серед інших невирішених питань – встановлення, чи вся забруднена земля була утилізована, кажуть екологи. Усі матеріали стосовно цього уже передані правоохоронним органам. Що ж до подальшої діяльності заводу, то позиція Старокостянтинівського міського голови Миколи Мельничука непохитна. Ніякої небезпеки нема. Таких підприємств сьогодні в Україні 11. Ніякої загрози, ніякої небезпеки ці підприємства населенню, громадам не несуть. Є відповідні відхилення. Такі відхилення є на всіх підприємствах міста і України, тому що це виробництво. Міський голова Старокостянтинова запевнив, рішення, що нарешті врегулюють діяльність акумуляторного заводу, будуть прийняті на сесії міської ради у наступну п'ятницю.